Ми знаходимося на митному терміналі Рівнопілля, що на Чернігівщині, і наразі завершується повне вивантаження товару з вантажного автомобіля, що прибув з Вітебської області Республіки Білорусь та прямував до міста Києва. Нагадаю, сьогодні вранці, за результатами спільного прикордонно-митного огляду в пункті пропуску Нові Яриловичі, серед заявленого вантажу було виявлено додаткові вкладення короби з цигарками марки «Фест». За результатами плідної роботи з огляду та розвантаження виявлено 60 коробів з цигарками, в кожному з яких 500 пачок. Загальна кількість склала 30 тисяч пачок. Точна сума оцінки буде встановлена експертами, але вже зараз можна говорити про суму більше, ніж 350 тисяч гривень.